Я вас кажу, яка автівка і як побачили? Тойота. Автівка. Як побачили, ну, повідомили ми, мої дівчата, сказали, що упала гілка. Ну, упало не гілка, а дерево. Ви приїхали тільки по справам на роботу, поставили машину чи як? Роботу. По роботі приїхали, ну, власне, ситуація. Печальна ситуація. Це дуже добре, що поряд проходили люди, і там є в соцсетях відео, що не прибило людей. Просто якби цією веткою та ті, хто відповідає, щоб просто їх придавили. Які ваші будуть наступні дії щодо вашої акції? Звернення в суд. На кого? Відшкодування. Ну, будемо зразу виясняти, хто відповідальний за дерево, за їхню... Ну, зеленбуд, мабуть, в першу чергу, і благоустрій. І потім будемо вирішувати. Можете, будь ласка, представитися? Давайте тут.